12 августа 2017 года в Свято-Успенской Києво-Печерской лавре началась православная выставка «Медовый спас». Крайне необхідно знати нашому православному народу. Сім'я Маковіїв жила в 166 році до Різдва Христового. І коли царі ізраїльські, так як і до сьогоднішнього дня, відходили від істинної віри, вони уклонялися від ідолопоклонства. Але ж народ є істинно віруючим, які мають святу віру, зберігають традиції, все те, що об'єднує з Богом. І коли заставили сім'ї Маковіїв, маму Ілліазара, священика, і сім синів вкусити м'ясо нечистих тварин, тобто від свинини, вони всі відказались, прийнявши страшні муки, колесування, знімали з них шкіру, відрізали язики, кидали в кип'яче олово, але ж Господь їх лишав невредимими, як свідками істини і правди. І коли уже самому меншому сину матері Соломонії попросили, щоб вона сказала, щоб він відрікся від Бога, і що ж тут такого, щоб косити м'ясо, вона попросила, щоб він послідував своїм братам твердостю віри, і також був всічений мечем. Цим самим свідчення того, дорогі браті і сестри, що ми повинні хранити церковні традиції. Вони не є людські. Все, що є в церкві, це був установлений організм для людини і для особистого спасіння. Тому, якщо установлено церкві Богом даний піст, ми його повинні зберігати, ми повинні придержуватись. Не для того, що так хочеться комусь, ні, а для того, щоб навчитися самим творити волю Божу і смиряти свої страсті, пороки. Ці дні нічого не має спільного свято Маковіїв, коли ми святимо мак, коли повинні, кажуть, якісь бути страви з маком. Це просто людська традиція, вона не несе догматики за собою вчення церкви. Тому не потрібно це робити культом особистості. І треба пам'ятати, що церква є школа благочестя, яка навчає нас, як ми повинні жити. Ці дні дозрівають плоди слив, ми збираємо мед. І дуже є гарна традиція з древніх часів освячувати в церкві те все, що Господь дарував людині. Дякуючи Богу, і ми прикликаємо Боже на благословіння, на те все, що сьогодні ви бачите, мед, всі продукти від бджіл, щоб вони послужили людині в здоров'ї і вічне спасіння. Тому що все, що благословляється церквою, воно приносить людям радість і здоров'я. Згадайте історію преподобна Агапіта, Дам'яна, Антонія, преподобного Печерського, так само інших великих святих, які, благословляючи трави, давали людям їсти або приготовлюючи якісь настої, і людина отримує зцілення, тому що все Бог приготовив для людини. Унікальний мед у нас є аморфи. Аморфа – це різновидність, ну, можна сказати, акації сімейства бобових. Це лікарська рослина, ну, можна сказати, рослина, кущова рослина. Для, раніше із сім'ян цієї рослини виготовляли ліки для серцево-судинної системи. А сам нектар, він, пчолка бере нектар, корисний для, от, сердечний для серцево-судинної системи такий мед. Год якби тяжкий для пчол, погода була несприятлива, але старалися. Цей рік 8 раз перевозили пчоли, зараз от 9 раз перевезли на гречку. Ну, в результаті цього отримали от такий асортимент меда. Это для каждого из них незабываемое событие – участвовать в ярмарке в Києво-Печерской лавре. Ну, медовий спас – це прежде всього День пасічника, якби професійне свято. Ну, звісно, це визиває якісь певні емоції,
Ну, це свято. Це всі святкують медовий спас. Це свято, а для пасічників це особливе свято. Всіх вітаємо з медовим спасом, за закінчення сезону медозбору. Може, якісь є побажання такі, от, як від сім'ї, яка займається медом? От що українцям можна сказати? Бажаю всім їсти мед, того, що мед – це здоров'я. Склад меду ідентичний составу плазми крові, щоб знали. Так що мед дуже корисний. Виставку благословив владика Павел, намісник Києво-Печерської лаври. Он акцентировал внимание на том, что главным условием участия в ярмарке является экологическая чистота качества меда и других продуктов. Тут в лаврі уже не вперше. В цей день завершується, і не тільки один день, освячення меду. Це вже на роки, певно, з 15-18 була заведена традиція, тому що люди купляють, Бог зна, де і що. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, як ви знаєте, люди цінять не людське здоров'я, не відношення до людини, а гроші. І продається хто де що хоче. І ми постановили Духовним собором, взявши благословіння тоді у блаженнішого митрополита Володимира, щоб це свято започаткувати в Святій Лаврі. І інші дні є приурочені до великих 12-тих свят, коли продається мед, продукти бджіл, а також інші вироби, і, як ви побачите, тут продаються і медичні такі, якби з меду зроблені препарати, свічі, одяг інколи хтось приносить. Тому це є вже добра традиція, де люди приходять і привозять з усієї України. І ми вже знаємо, що людина може купити чистий продукт. В першу чергу потрібно, щоб якісна була продукція. Друге, ми не дозволяємо продавати спиртних напоїв, виготовлені з меду або заправлені медом. Воно все повинно бути, відповідати, я би сказав, стандартам християнської гідності і людського відношення. Вітаю всіх дорогих наших телеглядачів. Запрошуємо прийти і купити собі мед і продукти бджілок, вже я казав. І нехай вони вам будуть цілющою основою життя, і нехай Господь посилає своє божественне благословення. А ми братською любов'ю обнімемо друг друга, забудемо обіди і сподобаємося пройти попри ще посту, преображаючи своє життя молитвою, постом, терпінням, любов'ю друг до друга, щоб побачити Христа, який показав трьом учням славу божественну і те, що ми повинні змінитися і преобразити своїм життям. А також кожна людина готується до смертного часу. І свято Успіння Божої Матері нехай нагадує нам, що колись і ми перейдемо лінію земного життя, і ще ми предстанемо перед Богом. Тому вже сьогоднішнього дня ми повинні готувати самих себе, тому що цього ніхто не збіжить. Як вже сказав, повинна бути молитва, покаяння, причастя тіла і крові Христових. Нехай всім допоможе Господь зі святом.